Хочу привітати усіх з першою домашньою перемогою. Ми дуже важливий для нас був матч. Ми налаштовувалися з перших хвилин. Хімі дуже хороша команда, і ми розуміли, що вони будуть з перших до останніх хвилин грати у захисті та у нападі. І дуже важливий до нас поєдинок. Ми його виграли. І хочу сказати велике дякую вболівальникам. Дуже приємно їхню підтримку відчувати, і запрошуємо їх на наступний матч з Одесою. Ваша підтримка для нас дуже важлива, і далі буде. Дякую. Ні, мабуть, наші вболівальники заслужили її, так. Може, навіть десь більше, ніж ми. Хоча команда дійсно працює важко на тренуваннях. І з тим баскетболом, який ми граємо, маємо добувати перемоги. Тому всіх з перемогою. Дуже велике дякую вболівальникам, які нас сьогодні підтримували. Просто надзвичайна підтримка. І сподіваюся, що ця перемога для них. Дійсно, вони заслужили її. І сподіваюся, що ми надалі будемо їх радувати перемогами. Будемо дивитися. Поки що розмовляємо, продивляємося гравців. Нам потрібен ще, можливо, перший-другий номер. І подивимося. Поки що граємо тим складом, який є. Будемо придивлятися до гравців, які є сьогодні на трансферному ринку, якими ми можемо підсилити нашу гру. Поздравляю команду «Тернополь» з побідою. В свою чергу хочу звинитися перед нашими болельщиками і руководством за таку гру. Ми проіграли підбор, много пропустили з швидкого відриву і не забили відкриті броски, це і стало, мабуть, причиною пораження. Тернополь з победой. Слишком много глупейших ошибок мы сделали в первой половине, особенно в первой четверти, которые просто давали мяч в руки, в быстрый прорыв Тернополю, и из чего они получили легких 15 очков. Это дало им очень большой хэндикап. Вторую половину уже минимизировали это, забил Тернополь 30 очков за вторую половину. Более-менее сыграли в защите, 72 очка, но в баскетболе надо забивать. 64 очка слишком мало, надо забивать какие-то открытые броски. Поэтому это и было залогом успеха Тернополя.